Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу «Золочів.нет». Сьогодні ми завітали до Буського опорного закладу загальної середньої освіти номер 1 та будемо спілкуватись і знайомитись з ансамблем «Коралі». Розкажіть, будь ласка, як з'явилася ідея створення ансамблю? Не можна сказати, що це ідея, тому що, наскільки ми пам'ятаємо, то співаємо дуже давно і дуже довго. Склад колективу міг мінятися, хтось приходив, хтось відходив. Але традиції в нашій школі такі, що ми дуже любимо співати, правда? Звичайно. Дуже любимо співати і співаємо не тільки отаким колективом, дуже любимо співати з учнями разом. От, до прикладу, наша Оленочка, ось ця, вона співала з нами як учениця, а потім вона вже стала вчителькою і співає разом з нами. Ідея назви виникла недавно. Місяць тому, так, коли ми вирішили взяти участь у конкурсі патріотичної пісні. І «Коралі» – це ідея Ольги Ярославівни. Вона зараз каже, чому саме «Коралі», а Марія допоможе їй розшифрувати оті «Коралі». Що воно означає назва? Будь ласка. Червоні коралі є елементом національного нашого українського одягу. І ми бачимо завжди на наших жінках, дівчатах, завжди красуються ті різки наших українських червоних коралей. І вони, чому жінки носять і дівчата? Тому що вони це є червоний колір оберіг кожної жінки. І ми так вирішили, в нас є 6 учасниць, і ми собі їх розшифрували, слово «коралі». Отже, «К» – це буде, ми всі є креативні. «О» – організовані. «Р» – рішучі. «А» – активні. «Л» – любимі. І все інше. Урок готуєм без зайвих розмов, інтернетом блукаючи знов. Блог ведем про шкільне ми життя, переповнюють нас почуття. Ой, не спиш по ночах, видно це по очах, ах. Ми педагоги, вчителі, ми дуже хочем на Балі. Людей багато на землі, але найкращі вчителі. Ми педагоги, вчителі, несем знання ми дітворі. Нехай зарплати в нас малі, та дуже творчі вчителі. Ми купаємось, як у морях, в лайках і у коментарях. Інтернет є цілющий бальзам, в поміч нам є Фейсбук, Інстаграм. Ой, не спиш по ночах, видно це по очах, ах. Ми педагоги, вчителі, ми дуже хочем на Балі. Людей багато на землі, але найкращі вчителі. Ми педагоги, вчителі, несем знання ми дітворі. Нехай зарплати в нас малі, та дуже творчі вчителі. Наш колектив є надзвичайно творчим і креативним. Всі педагоги, всі молодці. А даний ансамбль, вони створені на двох засадах. Хто вміє співати, а саме головне, хто хоче співати. І ось ці коралі є гордістю нашої школи, тому що кожна є особистість, є найкращою творчою натурою. І саме основне, з таким наполегливим керівником Миколою Григоровичем, вони надзвичайно творчі люди. Дуже приємно з ними працювати в одному колективі і очолювати. У діброві вітер виріє, гуляє бо.
широкий.